Корони світу показали у Львові понад 70 вінців з різних континентів, епох та навіть зниклих цивілізацій. Частина з них – оригінали, а частина – копії експонатів з музеїв світу. Корони святого Володимира і Анни Візантійської бачили наші львівські кореспонденти. Це корона короля Данила Галицького, що жив у 13 столітті. Якою вона була, відомо лише з легенд. Львівські майстри побачили її саме так. Це є гіпотетичний варіант, є гіпотеза на основі перемишської митри, бо ми не можемо стверджувати, ніхто її ніколи не бачив, нема чіткого опису. Вінці святого Володимира, Нефертіті і Тутанхамона, вождів ацтеків, майя, інків. Загалом 70 експонатів. Робили все це протягом 15 років 150 львівських майстрів. Матеріали – срібло, латунь, золото. Це корона Карла Великого, або ще її називають корона Священної Римської імперії. Виготовляє її більше року часу. Це є техніка візантійської філіграні. Трошки складновато, тяжко було зрозуміти, як вона робиться, але методом проб це вийшло. Здебільшого це копії музейних експонатів з Австрії, Італії, Великої Британії, Румунії та Єгипту. Та є й оригінальні експонати з українських сховищ, церковні головні убори та шлюбні корони. Святе, велике почуття, любов церква відносить до найвищої гідності. А серед людей найвища гідність – це був хто? Коронувати. І тому на молодих на голови покладають корони, щоб ще раз уже явно показати святість цього відчуття. Перші відвідувачі виставки кажуть від побаченого у захваті. Виставка просто неймовірна. Вражає її кількість, яка зібрана в одному приміщенні. Ну, Російська імперія – це просто шикарно блистить на весь зал. У Львові виставка триватиме рік, потім її повезуть до столиці. Ірина Кононець, Анатолій Киричук. Новини на Першому.